10 марта. Я запитую, це ж казати, чого? Я ж сказав, начальник тіше доповідає. Ви можете узнати, де він, коли він буде? Ви ж не думаєте, що ви громадянин один України, правда? Да, Іванович, а ви коли на місці будете? Буде? Да, через годину буде. На громадянина. Ну, до нас звернувся громадянин, так як до громадської організації. Хотіли би розібратися, до вас прийшли, щоб ви... Громадянин, де? Я один, от. Да. Пишіть заяву, розбиратися. Там стол є, бумажка треба? Визвемо. Включіть, будь ласка, телевізор. Ні, я ми проти. З вами спілкуємося, ви мене, я з вами теж розпілкуємося. Ми що, прийшли до вас розважатися? Чи ви тут сидите розважаєте? Ви прийшли до мене в кабінет. Ну, чи ви дивитесь телевізор? Прийомний день. Я вас вислухав. Буде заява. Я буду вилучати цей протокол. Да ви начніть хоч щось. Так правильно, коли буде заява, я от він пише, а ви начинаєте. Візьміть хоч номер постанови, номер протоколу. Так ви ще все долучите все до заяви. Ви сьогодні цим будете займатися, аж поки ми тут на місці.